розповіла легенду про червону квітку. Квітку, яка розпускається раз на 10 років і має силу приворотного зілля. Уже ввечері Васюк написав перші ноти своєї нової пісні. Легендарна рута принесла своєму автору успіх невиданого масштабу. Начало «Червона рута» стала заглавной песней первого украинского телевизионного мюзикла, а затем была признана песней года на первом всесоюзном конкурсе «Песня 71». Після такого тріумфу Володимир Васюк залишив медичний інститут і повністю присвятив своє життя творчості. Він написав ще чимало чудових пісень, але «Червона рута» залишилася головним його творінням. Та що там казати, головним хітом нашої естради. Часто її називають навіть неофіційним гімном України. Артистка, яка зіграла головну роль в музиці «Червона рута», затем стала солисткой популярного ансамбля «Червона рута» и подарила эту песню всему миру. И снова на нашей сцене народ.